Ось цю військову колону наші журналісти зафіксували на трасі Євпаторія-Севастополь поблизу села Іванівка. У колоні близько 30 машин. Щоб розпізнати російську техніку, ми звернулись до військового аналітика англомовного видання Ukraine Defense Review. На даному відео ми бачимо одну, дві, три, чотири, п'ять, ну, я так розумію, близько 8 машин берегового ракетного комплексу «Бастіон-П». Він призначений для ураження надводних цілей на відстані до 600 кілометрів. Самохідна пускова установка берегового ракетного комплексу «Бастіон-П», оснащений ракетами «Онікс». Швидкість до 750 метрів на секунду, дальність польоту до 600 кілометрів. «Бастіон-П» одночасно транспортує дві ракети – в Криму з 2015 року. Від 2016 року Росія застосовує «Бастіон-П» в Сирії. Далі, бачу, тут на горизонті вже наближається евакуаційний комплекс спостереження за повітряною надводною обстановкою «Моноліт-Б», який, до речі, здійснює управління саме цих крилатих ракет, які перебувають в комплексах і «Бастіон-П», і інших комплексах. Радіолокаційний комплекс «Моноліт-Б» – береговий комплекс розвідки повітряної та надводної обстановки. «Моноліт-Б» шукає та виявляє надводні цілі, супроводжує кораблі, вертольоти, спостережні пункти. Дальність охоплення – до 450 кілометрів, супроводження – до 50 об'єктів. Це вже комплекс «БАЛ», теж береговий ракетний комплекс, але він має меншу дальність, тобто це ближня зона. Самохідна пускова установка берегового ракетного комплексу «БАЛ», оснащений ракетами «Уран», швидкість до 290 метрів на секунду, дальність польоту до 260 кілометрів. «БАЛ» одночасно транспортує 8 ракет. Севастопольська 15-та бригада має на озброєнні щонайменше 4 комплекси «БАЛ». В кожній машині тут 8 пускових установок, і кожна ракета вилітає фактично з тривалістю, ну, одна за одною через 3 секунди. На цьому відео ми нарахували 8 комплексів «Бастіон-П», 2 комплекси «БАЛ», 2 екземпляри «Моноліт-Б», 2 автомобілі супроводу та 18 автомобілів управління і забезпечення. Всі ці машинки, які проїздили в даній колоні, вони всі приналежності Північно-Кавказського військового округу. 21 – це цифра належності саме Північно-Кавказського військового. За висновками експерта, скоріше за все, це озброєння 15-ї ракетно-артилерійської бригади Севастополя. А їхала колона з військово-морських навчань, які Росія проводила напередодні в Чорному морі. Це відео опубліковане 9 жовтня із запуском засекреченої в Росії крилатої ракети «Калібр». Її офіційні параметри такі. Крилата ракета системи «Калібр» – це керована система, може оснащуватись ядерною боєголовкою. На озброєнні з 2012 року. Дальність польоту – 4 тисячі кілометрів. Швидкість польоту – 830 метрів за секунду. Бойова частина – 450 кілограм. Точність – 3 метри. Це вже другий цього року запуск ракети «Калібр» у Чорному морі. Крилата ракета «Калібр» – аналог американського «Томагавка». Гордість російської оборонки. Її вже застосовували в Сирії на дальності до 600 кілометрів. Але розробники заявляють, що вона може долетіти в будь-яку точку Європи. Фактично в той же самий час, коли проводились дані навчання і коли рухалася дана техніка, в Чорне море зайшов американський корабель, який рухався до Одеси. А це значить, що вони просто роблять закриття тих чи інших районів для того, щоб ускладнити пересування надводних кораблів в західній частині Чорного моря. Це демонстрація сили, демонстрація того, що Російська Федерація в Криму на окупованих територіях контролює фактично все, і вона хоче отримати гегемонію цілком в Чорноморському регіоні. До речі, комплекси-розвідники «Моноліт-Б», які ми помітили на відео, ймовірно, теж були задіяні в запуску крилатої ракети «Калібр» і здійснювали радіолокаційну розвідку акваторії Чорного моря та супровід крилатої ракети. Ігор Токар, Микита Ісайко для «Крим Реалії».